Вітаю вас. 5 грудня ми відзначали День волонтера. Цю дату було визначено Генасамблеєю ООН ще в 1985 році. Зараз рік 2016. І вже майже три роки в Україні триває війна. Воїни, які захищають нас на Донбасі, не перестають дякувати саме волонтерам. Адже саме їм якимось дивом вдається доставляти на фронт не лише ліки і теплий одяг, але й автомобілі та приціли для зброї. Та, на жаль, допомога волонтерів потрібна зараз не лише на війні, а й в мирних містах. Про те, як люди допомагають людям. Говоримо сьогодні з координатором громадської платформи Юлією Гоць. Мене звати Тетяна Іванська, і ми розпочинаємо. Отже, вітаємо пані Юлія в нашій студії. Юлія Гоць, координатор громадської платформи «Люди допомагають людям». Говоримо сьогодні про допомогу і про ось цю громадську платформу, про цю благодійний такий проєкт, який, власне, так і називається «Люди допомагають людям», і ви є координатор цього проєкту. Перше питання, як виникла взагалі така ідея створити цю платформу? Тому що благодійних організацій, насправді, зараз багато, і волонтерських пунктів зараз багато, і підтримують і дитячі будинки, і сім'ї воїнів АТО. От чому саме ви вирішили підтримувати сім'ї, де діти, де є діти, чиї батьки загинули? Платформа «Люди допомагають людям» була створена ще в 2014 році і почала працювати з січня 2015 року. Засновник і людина, яка започаткувала роботу, це була Ольга Вадимівна Богомолець. Вона була активним учасником Євромайдану. І коли почалися бойові дії, вона просто не змогла стояти осторонь. Ми почали працювати якраз тоді, коли почалися перші загиблі. Держава ще була не готова до того, що будуть загиблі, що треба опікуватися родинами. Не було створено механізмів надання допомоги родинам, ні пенсії по втраті годувальника, як він розраховується, ні компенсація за втрату годувальника. І от тоді якраз виникла ідея, що треба створити такий прямий механізм надання адресної фінансової допомоги дітям, які втратили годувальника під час Революції Гідності та під час проведення АТО. А як ви знаходили такі сім'ї? Ви якось по знайомих, спочатку зі знайомих, чи, можливо, обдзвонювали, чи в які соціальні служби зверталися, брали інформацію? Ми брали інформацію в управліннях соціального захисту населення, ну, з самого початку. Потім у нас наскільки вони легко з вами погоджувалися співпрацювати? Довіряли вони доволі вам? Доволі легко. Ну, зараз точно легше. Раніше, можливо, було складніше. Зараз вони дуже співпрацюють, самі присилають всі необхідні документи. По регіонах України у нас є координатори наші. Як правило, координатори – це волонтери, які так чи інакше пов'язані з АТО, з допомогою, і вони точно знають, яка родина потребує допомоги і кому саме потрібна, в якій кількості там допомога. Працюємо через наших координаторів. Плюс у нас працює гаряча лінія, куди можна звернутися. Є можна звернутися подача і волонтерам, і людям, які потребують допомоги, так, чи лише тим, хто потребує допомоги? І волонтери теж можуть звернутися і повідомити про те, що є родина, яка потребує допомоги. А свою допомогу запропонувати вони можуть? Можуть. Звичайно, ми так і знаходимо волонтерів. У нас буквально кілька місяців назад позвонила людина з Чернівецької області і сказав, що я хочу бути вашим волонтером, хочу долучитися. І ми тепер працюємо, він шукає родини. Найбільше, що необхідно тим сім'ям, які втратили батька на війні чи під час Майдану? Чого найбільше потребується? Ліки, одяг, гроші? Найбільше зараз не вистачає. Ну, допомога надається дітям, правильно? Ми опікуємося дітьми. Родинами дає діти. Діти дуже швидко ростуть. Дитину два рази на рік треба купити одяг і взуття. Інколи і три, так. Особливо, коли дітки маленькі. І їм треба забезпечити одягом, забезпечити взуттям. І плюс дитину треба достойно, ну, нормально харчувати, відпочинок. І, не дай Бог, і ще дитина хвора, то їй потрібно постійно на ліки. Тобто це три таких, вони нібито повсякденні потреби, але вони потрібні, ну, постійно. Ну, добре, але, приміром, якщо є волонтер, вони десь там можуть зібрати невеличку суму, там, ну, відносно, та, на якісь ліки, на одяг, поїздити одяг позбирати. Але все ж таки ви допомагаєте багатьом сім'ям. Звідки гроші? Гранти? Ні.
Ні, у нас не гранти. У нас взагалі система надання допомоги побудована таким чином, що допомога потрапляє виключно на рахунки родин. Угу. В профайлі кожної, ну, вказана інформація про родину. Тобто це якась спонсорська тоді допомога? Що так. Це? У нас напряму допомагають люди. Від якісь, ну, небайдужі благодійники, небайдужі люди, які перераховують, хто скільки може, 50, 100, 1000 гривень. І є у нас кілька компаній великих, які перераховують кожного місяця значну суму коштів нам на рахунок, і ми ці кошти розподіляємо між родинами. А ви питали, чому вони перераховують? Для іміджу, для совісті, тому що якась така громадянська позиція в них. Чому? Це просто дуже активна соціальна позиція, і ці компанії, ми не єдиний проєкт, якому вони беруть участь. Угу. Але вони самі з вами зв'язувались, сказали, що хочемо з вами співпрацювати, так? Кажіть нам, куди перерахувати гроші? Чи ви їх шукали? Ми постійно шукаємо нових партнерів, які готові нас підтримувати в той чи інший спосіб. Ми підписуємо угоду з компаніями, щоб, ну, ми теж, коли родини стають до нас на облік, ми маємо знати, як от нам, скільки родин ми зможемо утримати, шукати нових родин, угу, шукати спонсорів, для того, щоб це не була, знаєте, така гологласна якась заява, що ми вам допоможемо, а ми не зможемо цього зробити. А церква якось допомагає? На жаль, ні. Добре, зараз зробимо тоді невеличку паузу, після того поговоримо про те, як допомогти людині, яка цього потребує. Отже, Юлія Гоць, координатор громадської платформи «Люди допомагають людям» в наших гостях, поговорила про те, хто вам допомагає, про те, що ви допомагаєте сім'ям, в яких батьки, годувальники та загинули або під час Майдану, або під час війни на Донбасі. Допомагають вам, в основному, теж виснули спонсори, церковна громада, яка нібито мала би завжди допомагати людям, ближньому своєму, навіть, я так розумію, і не пропонує допомоги. Добре. Новий рік іде, Миколай. Так. Що якось плануєте допомагати і, можливо, потрібна допомога від волонтерів? Знаєте, новорічні свята – це такі одночасно для нас і радісний, то, що це свято, і для нас це такий дуже проблематичний період. В нас є, ну, велика кількість дітей, якими ми опікуємося. Так. Наразі у нас на сьогоднішній день 260 дітей з усієї України, якими опікується платформа «Люди допомагають людям». Ми зверталися по допомогу до різних компаній, які займаються виготовленням цукерок, ну, які є у нас, угу, в Україні. На тобто жаль, ви їм пишете, що та, ми ось такі, будь ми, ласка, допоможіть нам зібрати солодощі. Так, та. Яку відповідь отримуєте? Із 5 компаній, до яких ми звернулися, тільки одна обіцяла подумати, має дати відповідь на цьому тижні, угу, інші відмовилися. А чому? Повідомляють, що в нас скорочення на благодійність, скорочення бюджету на благодійність, вибачте, шукайте самі, ми не будемо допомагати. Ну і зараз, в принципі, дуже так взагалі складно стало, тому що от до великих компаній, які мають великі прибутки, статки, там, до якихось бізнесменів звертаєшся, вони, в принципі, ну, частіше відмовляють. Аргументують це кризою, чи, можливо, навіть кажуть, що ця війна не потрібна, чи все ж таки законодавством більше аргументують? Кризою і небажанням. Не просто небажанням. Да. Дивіться, зайшла на ваш сайт, громадська платформа «Люди допомагають людям», можете знайти його в інтернеті дуже легко, просто забивайте в гуглі «Люди допомагають людям». Тут є сайт, тут є про те, кому потрібна допомога, там є і сім'ї, ви можете допомогти там і матеріально, і в послугах, і з одягом, і навіть перевозкою меблів, я так розумію. Тут є «Хочу допомогти», тобто ви можете приєднатися до проєкту як волонтер, стати партнером фінансово, знову ж таки, послугою можете допомогти. І є ось такий, про що ви говорите, про соціальний калькулятор. Так. Мені цікаво, що це таке, ось цей соціальний калькулятор. Для чого він, хто його має заповнювати, і що він, по якому принципу, що вираховує?
все людина, ну, ті родини, які потребують допомоги, можуть просто приблизно прорахувати, на який розмір допомоги вони мінімальний розраховувати у нас. Соціальний калькулятор розраховується із суми, передбаченої на дитину. Mm-hmm. Ну, наприклад, там дитина віком 14 років, в нас закладено 4 тисячі гривень. Наше зобов'язання – це 4 тисячі гривень відмінусувати пенсію по втраті годувальника. Угу. Вона йде від 200-700 гривень на місяць на дитину. І ми зобов'язуємося знайти оцю от різницю, доплатити, щоб додатково матерям було на найнеобхідніше для дітей. Тому в нас на кожну дитину, на кожну родину стоїть різна сума. Це означає, що різне фінансове забезпечення від держави, різні пенсії на дітей і розміри допомоги на дітей. І ви як ці гроші перераховуєте просто на якусь карту спеціально людина завозить? Чи вона приїздить в ваш центр і отримує ці гроші на руки? Ні, в нас виключене взагалі таке, щоб ніякої готівки, все тільки виключно через банк. А як вона буде знати? Ми підписуємо угоду з родинами про те, що вони дають нам дозвіл розповсюджувати інформацію про них, оприлюднювати на сайті. І потім з цим договором набувач допомоги звертається в відділення банку нашого партнера і відкриває пільговий рахунок, який є безкомісійний, ніяких прихованих відсотків. Просто вони відкривають там картковий рахунок. І допомога поступає виключно на картковий рахунок. Знову ж таки, зайшла на сайт, ось тут, наприклад, хочу допомогти, і натиснула матеріально. І тут є різні родини. Ось, наприклад, я бачу родини, причому сфотографовані разом з дітьми. Наприклад, родині Максима Іванова, загиблого, треба 6 тисяч гривень. А Сидора Олега, також загиблого, 15 600 гривень. З них зібрано 150. Якось ця от різниця. Тому що отут, я дивлюся, є справді різні різниці. Комусь 6 тисяч, комусь, от, наприклад, 42 тисячі. Це як ви рахуєте? Сидору, це ДУК, це правий сектор. Так. Він не був ще легалізований. Зараз Марина тільки не правий сектор, Айдар. Так. Вони не отримали, родина не отримала статусу родини учасника бойових дій. Він пішов добровольцем через те, він був добровольцем. Вона зараз проходить суди про те, щоб його визнали учасником АТО, смерть перев'язали до захисту батьківщини. Тільки тоді вона зможе отримати військову пенсію на дитину, і тоді, відповідно, зменшиться потреба на нас. А, до речі, про суди. Дуже важливим, на мою думку, тут є ще і правова допомога. Я так розумію, ви її також надаєте. Якщо матеріально... Наскільки можемо. А як це відбувається? Тому що якщо матеріально через вас не проходить, не проходять гроші, так? Людина не приходить, не забирає, ви кажете, відкриває рахунок спеціальний, так? Через вас нічого не робиться. А ось юридична допомога як? Це людина все ж таки вже безпосередньо до вас приходить з якоюсь своєю проблемою, а ви її направляєте до адвоката, який є вашим партнером? Чи ви якось, не знаю, якось контактовуєте їх? Ну, по можливості стараємося знайти адвокатів чи юристів, які володіють ситуацією там по якомусь питанню. Або родина пише запит на депутата Богомолець. І через Ольгу Вадимівну, через помічників, вже робиться запит на відповідну службу, чому не вирішується питання по такій-то родині в законний спосіб. Чому затримується рішення суду, чому не надається пенсія, виплати. А люба установа, і державна, і недержавна, вони мають по закону обов'язково надати відповідь на запит депутата Верховної Ради. А як думаєте, а ви знайомі з Ольгою Богомолець? Так, звичайно. А як думаєте, ось це те, що вона допомагає людям, і ось такі, принаймні, я її особисто теж бачила на Майдані, але тим не менш, ось цю допомогу вона може потім використати у своїй політичній кар'єрі? Я думаю, їй це не потрібно, вона вже відома була і до Майдану, і зараз, і, в принципі, вона, навіть якщо вона буде використовувати, але вона робить, правда, добру справу, як по мені. Ну, я думаю, що їй додатково цього не потрібно. Зараз зробимо невеличку, знову ж таки, паузу, після чого повертайтеся і дізнайтеся, як ви можете допомогти.
Поговоримо сьогодні про те, як люди допомагають людям. У нас в гостях Юлія Гоць, координатор громадської платформи, саме з такою назвою. Проговорили ми про те, як працює ваша платформа, кому ви допомагаєте, як ви допомагаєте, як може допомогти громадянин, який хоче допомогти. Допомогти можна в багато різних способів. Якщо є можливість... Ваш проєкт, так? Так. Що зараз вам найбільше потрібно? От саме не матеріального, не від фінансових установ, а от саме від людей. Яка найбільша допомога зараз потрібна? В чому більшість родин зараз, що вони потребують? Зараз підходять свята, і було би дуже добре, щоб родини, які втратили годувальника, діти, які втратили батька, змогли отримати подарунки до Святого Миколая і Нового року. Тобто, в принципі, навіть, я думаю, могли б допомогти якісь будинки культури, які могли б хоча б надати приміщення, щоб там тих всіх дітей зібрати. Так, ми шукали спонсорів, які би змогли привітати, і познайомилися з Євгенієм Турчак, це спілка ветеранів АТО Деснянського району. Вони якраз зараз проводять святкові ялинки 17-18 грудня для дітей, учасників АТО, які проживають в Києві, в Київській області. А серед них переселенці є? Є. Наша допомога була в тому, що ми прозвонювали родину і запрошували діток на ялинку. То як відгукуються на це? Дуже раді. Ви знаєте, тут ще є такий дуже суттєвий момент. Родини, які проживають в Києві або поближче до великих міст, в великих містах, вони отримують більше уваги. Діти, які проживають трошки подалі від райцентрів, в якихось селах, селищах, в них дуже мало уваги. І, на жаль, були такі родини, коли ми телефонували, а їм там за рік ніхто не позвонив від загибелі, ніякої допомоги вони не отримали. А якось ви плануєте ось взяти під контроль ці родини? Так. Тепер у нас вже є телефони, ми з усіма зв'язувалися і будемо надалі. Статистика якась є? Скільки взагалі сімей, наприклад, де найбільше сімей, які втратили батька в АТО чи на війні? Дніпропетровська, Київська область, так. Потім йде Західна Україна. Західна Україна. Так. А на Західній Україні теж якісь свята робите, чи як ви? Там побільше свої місцеві волонтери, вони громади сильні, більше підтримують. Так. А хто взагалі пішов працювати в вашу платформу «Люди допомагають людям»? От ви як до неї прийшли? Я, чесно кажучи, внутрішньо переміщена особа з Луганської області. Я, правда, раніше приїхала, була учасницею Майдану. І просто весною побачила оголошення, що от платформа, яка займається, надає таку допомогу. І ви пішли? Так, я пішла з задоволенням. А от ви, коли спілкуєтесь з сім'ями, де загинув тато, так? Так. Чи син, чи чоловік? Напевно ж, є певний такий момент, коли вам важко говорити. А особливо, якщо це людина-переселенець, яка втратила свій дім і ще тепер втратила свою близьку людину. Наскільки вони легко приймають цю допомогу? Наскільки легко з ними говорити? Перші контакти часто бувають дуже важкими, але ми знаходимо спільну мову. У нас є такі родини. Є родина Білика Володимира, він з Луганської області, і він саме загинув в Луганську. Коли була оборона, він в Зайдару теж був. Зараз його дружина Оля, Аліна живуть в Броварах, орендують житло, поки ще тривають суди про те, щоб визнати Володимира учасником АТО і отримувати допомогу. От вони приїхали, не маючи нічого, одягу, посуду, просто зняли квартиру, то якраз допомога була їм дуже доречною. Змогли купити одяг собі на зиму. Я вам дуже дякую, справді дякую. Юлія Гоць, координатор громадської платформи «Люди допомагають людям». Допомагайте тим, кому, здається, навіть не потрібна допомога. Часом навіть просто поговорити, навіть просто добре слово можуть врятувати людину від якогось фатального кроку чи просто від довгої затяжної депресії. Любіть один одного і допомагайте. До зустрічі!